Представники малого і середнього бізнесу з усіх міст і районів Миколаївщини увійшли до новоствореної ради підприємців при обласній державній адміністрації. Рада підприємців при облдержадміністрації діяла з 2011 року, але, за свідченнями навіть самих учасників, була неефективна, не представляла інтереси малого і середнього бізнесу та, зрештою, влітку 2013-го фактично припинила роботу. Тепер, з ініціативи підприємця і громадського діяча Олени Герасимчук та за підтримки обласного керівництва, цей орган відроджено. Для мене важливо, щоб наше сегодняшнее совещание и последующие совещания, встречи, которые будут в постоянном режиме, я надеюсь, чтобы это не выглядело формально, на бумаге. Для меня важен вот лифт между государственным служащим и предпринимателем. Мы должны понимать проблемы, мы должны влиять. І ми повинні бути вам поддержкою. До ради увійшли не просто підприємці, а керівники галузевих об'єднань. Представник, скажімо так, Снігирьовки говорить про те, що в нас є проблеми в будівній галузі. То, звичайно, що ця проблема буде направлена до представника об'єднана для роботи з представником голови асоціації будівної галузі, ось Міша Бісєдін сидить. Якщо ми будемо говорити про проблеми, які маємо сьогодні в туристичній галузі, у нас є Квасняк Тетяна Олександрівна, яка очолює асоціацію підприємств, які працюють в галузі туристичного бізнесу. Якщо ми будемо говорити про проблеми на ринках, то ми будемо говорити, це в нас є Волоченко Алла, яка делегована представляти інтереси підприємців на ринках. І так по багатьох інших сферах малого і середнього бізнесу. Головою новообраної ради одноголосно обрали Олену Герасимчук. Невдовзі мають визначитися з її заступниками, але одразу окреслили серйозне коло питань, до вирішення яких потрібно залучати і законодавців, парламентарів від Миколаївщини, і депутатів місцевих рад області. Йдеться про непродуманість введення контрольно-касових апаратів для малого бізнесу і про відсутність роз'яснень від Державної фіскальної служби щодо радикальних нововведень і про бюрократичні структури, створені неначе виключно для викачування грошей з підприємців. Застосування касових апаратів знову лягає на тих, хто працює законно. А ті, хто стоїть на стихійній торгівлі, ті, хто заважає сьогодні, працює нелегально, заважає легальному бізнесу сьогодні працювати, вони сьогодні знову залишаються без контрольно-касових апаратів. І що люди скажуть? Якщо це стоїть незаконно, то я теж закрию свій бізнес і стану рядом незаконно. І що тоді будемо робити? Першою проблемою є це відкритий произвол сотрудників ГАСКа в Миколаївській області. Об цій проблемі вже говорилось неоднократно. Ми звернулися в обладміністрацію з пропозиціями по внесенню змінень в управління цієї структури. В світі того, що на підписі президента знаходиться закон про децентралізацію в цій отраслі, я думаю, що на базі нашої площадки ми зможемо вирішити цю проблему в случае його підписання. Директор регіонального фонду підтримки підприємництва у Миколаївській області Володимир Євсєєв нагадав, а можливо для когось це стало новиною, про консультативний центр для підприємців, що діє за допомогою обласної бібліотечної системи. Представники малого бізнесу, а також ті, хто лише збирається відкрити власну справу, отримують онлайн-консультації від фахівців-економістів. Також серед найбільш актуальних питань розвитку малого та середнього бізнесу на Миколаївщині – реалізація потенціалу туристичної сфери. Область має унікальні можливості для того, аби зацікавити вітчизняних та зарубіжних любителів як комфортного, так і активного відпочинку. Але попереду ще дуже багато роботи щодо облаштування зон оздоровлення, створення інфраструктури та популяризації туристичних принад Миколаївщини. Черговий локомотив «Красень» модернізували працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Потужність 1200 кВт. Сфера застосування тепловозу доволі широка. Оновили його для однієї з компаній, що працюють на території Миколаївського морського порту. Для підприємства «Сісай Термінал». Ну, тут ми виконали капремонт тепловозу, ви бачили його. Установили прибори бдительності, які обезпечують маневрову роботу бригади. Поміняли кабіну, модернізували. Пульт модернизировали. Он может использоваться как маневровый тепловоз, как на вытяжку можно его, подача вагонов.
і уборка вагоном. Такий тепловоз дуже качественний. А взагалі географія ділових партнерів Миколаївського тепловозоремонтного заводу поширюється на всю нашу країну. Ми працюємо по всій Україні. Це і Восток, і Центр, і Запад. Тобто у наших заказчиків це тот же і Полтавський ГОК, це структура Ферекспо. Это вот сейчас начали работать, первые договора заключаем с группой элеваторов, это корпорация Holding Rice. Это и Запорожские металлургические комбинаты, это и Днепропетровск, это и порты, то есть у нас география вся Украина. У попередніх програмах В'ячеслав Сімченко вже робив певні оптимістичні прогнози щодо змін на краще українського бізнес-клімату. Сьогодні він підтверджує ці припущення. Якщо на протязі всього минулого року і вже фактично от першого кварталу цього року ніякі всі інвестиційні проєкти в крупній промисловості були заморожені абсолютно, то зараз вже намітилася явна тенденція, оживились тендерні служби, комітети, об'являються вже конкурси на виконання ряд робіт. І в ряд цих конкурсів ми побіділи, і є вже надіжди, що второе полугодие будет немножко поживее. Згідно із меморандумом, що підписав генеральний директор державного концерну «Укроборонпром» з керівниками Херсонської та Миколаївської областей, підприємства наших регіонів мають отримати держзамовлення на виробництво багатьох тисяч зразків продукції, котрі донедавна закуповувалися в Росії. Йдеться про близько 20 тисяч найменувань від надрібніших деталей до цілих агрегатів для оборонно-промислового комплексу. Ініціативу керівництва концерну «Укроборонпром» підприємства та очільники областей зустріли з ентузіазмом. Адже роками надзвичайно складно було отримати гарантоване державне замовлення на будь-яку продукцію. Тепер говорять про 20 тисяч зразків. Торік їх було на 10 тисяч більше. Підприємства, що входять до «Укроборонпрому», скоротили загальний перелік. Головна ціль сьогоднішнього мероприятия заключається в об'єднанні зусиль для отработки ефективних варіантів возможної кооперації з підприємствами оборонно-промислового комплексу України. Це зв'язано з прекращенням співпраці з поставщиками і производителями багатьох комплектуючих країною-окупанта Російської Федерації. Мы должны общими усилиями отработать порядок, как проводить согласовательные процедуры, как дифференцировать производственные процессы, уделить особое внимание научно-исследовательским разработкам. Только экономически сильное государство сможет противостоять любому внешнему агрессору, независимо это Российская Федерация, либо кто другой. Потенциал Николаевской области просто колоссальный. Наша область занимает лидирующие позиции по производству валового регионального продукта на душу населения в Украине. Наши предприятия имеют огромный потенциал не только в гражданской промышленности, но и в оборонной сфере. Сегодня «Укроборонпром» в два региона, вот в этих два ключевых региона южных, привез деньги, привез налоги. Мы предлагаем производить продукцию здесь силами местных промышленных предприятий. Мы предлагаем оставлять налоги, заработную плату и всю прибыль, собственно говоря, от выпуска этих изделий здесь, в этих регионах. Таким образом мы начинаем созидать. Як підкреслив Роман Романов, крім війни відкритої в зоні АТО, проти України багато років ведеться економічна війна. Протягом десятиліть державний апарат, економічні та оборонні структури замість розвивати потенціал країни, руйнували його. Усвідомивши це, слід змінити курс і діяти згідно з нашими національними інтересами. Головна проблема, яку ми зараз вирішуємо на законодавчому рівні, підприємство «Укроборонпрома», яке не обладає законодавчою ініціативою, не входить в число суб'єктів, які формують цей ДОС. Ми з ним знайомимося так же, як і ви. Можете собі представити, підприємство «Укроборонпрома» не входить в число тих, хто формує ДОС. В число тех, кто согласовывает. Новость? Да. Новость. Вот. Для абсурд. Абсурд. Так в том-то и дело.
Это, ну, это сделано, мы понимаем, в каких условиях, кто создавал, как бы, эти, так скажем, мы говорили, экономическая война. Провідні підприємства Херсонщини та Миколаївщини презентували свій виробничий потенціал та готовність взяти участь у програмі з імпортозаміщення. Мабуть, найбільш яскраві враження, в тому числі завдяки ефектній презентації, залишив наш дослідно-проєктний центр кораблебудування. Згадували і найбільш важливий їх проєкт для майбутнього українського флоту – новітній корвет. К большому сожалению, уже два года нет финансирования, и данный вопрос мной был поднят и на уровне премьер-министра Украины, и обращение я готовил президенту, на что получил ответ, что 2016 год уже планируется бюджетирование и строительство корабля «Корвет». И единственное приятное, знаете, что наши руководители четко сказали, что данный корабль должен быть спущен на воду и корабль должен быть под украинским флагом. Вот это берет гордость, и для этого мы сегодня собрались и за этим столом и делаем многое для того, чтобы наша Украина действительно была сильная и социально, и экономически. Зрештою, генеральний директор концерну «Укроборонпром» підписав меморандум про співпрацю з керівниками наших областей. Наміри висловлені. Тепер підприємства повинні справами довести, що саме вони гідні масштабних замовлень. Может быть, это не лучший повод для привлечения средств, потому что это повод, связанный с войной. Но тем не менее, в любом случае, это те промышленные предприятия, которые сегодня недозагружены работой, которые простаивают. Это тот научный потенциал, те инженеры, кандидаты наук, которые сегодня вынуждены заниматься бог весть чем, сегодня у них, благодаря открытой политике «Укроборонпрома», есть возможность все-таки применить свои знания и не потерять то, что воспитывалось, что готовилось многими годами.